Його зброя – молитва. Священник і військовий капелан із Чернівців Іоанн Чокалюк переконаний, що перемога над ворогом можлива лише разом і в єдності. Тому він не лише морально підтримує бійців, а й виготовляє окопні свічки, плете сітки, закуповує озброєння та техніку. Ольга Лучик розкаже про особливості капеланства на фронті. Вони хоробрі, незламні воїни, але й до них підкрадається страх, сум, розчарування. Вони першими відчувають втому і самотність. У такі моменти військові, як ніколи, потребують особливої підтримки. І саме у ці тривожні хвилини з'являється він. Моє найголовніше завдання – це допомогти забезпечити виконання оперативних завдань. От, ну а чисто по-людськи, по-священичому, це просто бути поруч і привити військовим любов до батьківщини, дати військовим розуміння, що Господь завжди з нами, тому що Господь завжди з тими, хто захищає своє рідне. Роль капелана у війську – завжди бути поруч, розповідає отець Іоанн. Знаю випадки, коли військові бувають, самі залишаються в окопі, і один у полі воїн, він веде бій один, тримає дуже, скажімо, великий такий проміжок позиції, але коли він помолився, він відчуває, що він не один. Тому що він ж до когось молився, правда? І він відчуває, що той, до кого він молився, є з ним тут, в окопі. І він його береже і допомагає. Бувають моменти, коли слова зовсім не потрібні, переконує капелан. Іноді, каже, саме вміння вислухати повертає воїнів до життя. Військовий чи просто людина, яка спілкується, яка розповідає, вона розповідаючи сама знаходить відповіді на свої питання і сама знаходить вихід із тієї ситуації, в якій вона опинилася. До цієї каплиці часто приходять помолитися воїни, котрі тільки-но повернулися з фронту, а також рідні та побратими тих, хто нині у самому пеклі. На столі записки за здоров'я українських військових. Друга на фронт часто непроста і небезпечна, але зустріч з героями того варта, каже капелан. Розповідає, сам з дитинства мріяв стати військовим, але народився у сім'ї священника. І це стало визначальним. З початком російського вторгнення духовний настоятель активно допомагав українським захисникам. І так сталося, що й сам за крутим поворотом долі здійснив мрію життя. Коли ти щиро несеш своє служіння, коли ти щиро працюєш, воно не складно, тому що люди також бачать твою щирість, і вони так само щиро тобі допомагають, і співпрацюють, і розуміють. Тому що капелан, він ж також не всесильний, і в нього немає там безмежного якогось там резерву внутрішнього. Інколи капелану також потрібна допомога. І це не є служіння капеланське в одну сторону, ні. Ми всі разом. Ти допомагаєш військовим десь зосередитися і зібратися докупи, а інколи військові тобі допомагають. Так що це є взаємне таке служіння. Близькість в смерті змінює сприйняття реальності, розповідає отець Іоанн. Навіть затятий атеїст на війні увірує в Бога. Постійна небезпека смерті, відповідальність за побратима сприяють переосмисленню життєвих цінностей. Коли вони повертаються з зони бойових дій, то вони мені кажуть, ви знаєте, отець Іван, були такі ситуації, що ми дійсно відчували, що нас лишень сила Божа врятувала, і відчували, що дійсно хтось там в тилу дуже сильно за нас молився, тому що по всіх правилах війни і по тій ситуації, яку ми бачили, ми живими вийти не могли. Іоанн не лише священник, він ще й волонтер, і в парафії служить, і гуманітарну допомогу збирає та відправляє бійцям на фронт. От саме вирушає за черговою партією необхідних засобів захисту та тепла для наших воїнів. У Мамаївській школі робота кипить. 800 окопних свічок вже готові зігрівати наших захисників. За першою партою трудяться і ці хлопці. Спочатку ми нарізаємо картон, потім його закручуємо і ставимо в банку.
Потім робимо фитільки. Вона горить і вона допомагає нашим воїнам, щоб вони грілись, могли загріти воду, їжу і так далі. Ручки в них вправні, бачите, як вони вправно працюють. Молоденькі, швидкі, але їм не вистачає матеріалу, з чого робити. І якщо баночки, картон, можна зібрати з підручних матеріалів, то парафін потрібно закупити. А щоб парафін горів, не коптив, щоб та свічечка була якісна, потрібно десь додати і воску. І ми тоді з церкви всі свічечки, які у нас є, також, які люди жертвують, ми віддаємо сюди до школи. Також допомагаємо закупити парафін. Дуже багато, звісно, що батьки дітей, їх свої кошти залучають. Але ми залучаємо і церковні кошти, щоб трішки було легше. А ось тут поверхом вище виготовляють воїнам маскувальні сітки серед тих, хто плете засоби захисту, і матері воїнів. У кожну стрічку плітають свої молитви і мрії. Щоб всі повернулися. Вої втікають і мами, і діти, і жіночки, і всі молоді, щоб повернулися всі. Щоб ми всі раділи, тішилися. Слава Богу за все. Слава Україні. Слава героям. І ми хочемо, щоб ці сітки були на кордонах, не щоб вони захищали наших солдатів, тому що тяжко і прикро дуже. І на цьому допомога воїнам не закінчується, каже військовий капелан. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення від цієї релігійної громади на потреби воїнам зібрали понад 2 мільйони гривень. Ну, на все є потреби. Я не знаю, що є таке, що би ми не робили. Починаючи від носків, від нижньої білизни, від стильок для взуття, які самогріючі, і до автомобілів, до FPV-дронів, до мавіків, сітки, автомобілі. Ну, за цей час, за ці два роки, то та із 2014 року все робили. Все, що потрібно, за все беремося, тому що а хто інакше їм допоможе, якщо не ми. Воїни ж у відповідь. Дякую релігійній громаді Свято-Покровської парафії Чернівецько-Кіснинської єпархії Православної церкви України села Мамаївці за надані дрони, маленькі пташки, які будуть здобувати нам таку бажану велику перемогу. Слава Україні! Слава! А вже незабаром військовий капелан Іоанн Чукалюк вирушить знову в дорогу з черговою допомогою для наших захисників. З Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ріга. Подробиці. Телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.